Не екскурсії, а прогулянки. Їх не проводять, а читають. І люди зовсім не клієнти, а друзі. Професійному львів'янину та одному з найвідоміших екскурсоводів нашого міста сьогодні виповнилося б 59. У його день народження у Львові, який він любив понад усе, презентували маршрут пам'яті Петра Радковця. Мене звати Петро Радковець, екскурсовод номер один у місті Львові. Капелюх мильоник, круглі окуляри, метелик, хустинка в кишені та закручені вуса – як невід'ємні аксесуари джентльмена, одягненого в офіційний костюм. Свій образ найвпізнаваніший львівський екскурсовод створював роками. У межах екскурсії, яку презентували сьогодні, ми навідалися до майстрині, яка вже 40 років виготовляє капелюхи. Основою для фірмового мильоника Петра Радковця був кролячий пух. Форму головного убору Петро обирав сам. Він хотів головочку таку, як він хотів, поля хотів менше. Все робилося вручну, підрізалося, вкладалося, і він ходив як лялечка. Радковець любив епоху 30-х років, а ще персонажа детективів Агати Крісті Еркюля Пуаро. У нього і запозичив ідею із фірмовими вусами. Петро казав, що зовсім це не є вуса, а що це є? Гачки, на які ловляться порядні львівські панянки зі шляхетних львівських родин. Аби його вуса не зіпсував ні дощ, ні порив вітру, у Петра була своя таємниця. Господарське мило. Петро казав, що не існує поганої погоди, є невдало підібраний одяг. У ціпку, який завжди носив із собою, також мав сховок. Невеличка зручна парасоля, яка ховається в чудову стильну ляску. І який же батір без дзигаря? Кварцевий годинник, який називається цибулька. Але це не просто годинник. І він дітям казав, годинник що робить? Тікає. Якщо прикласти вухо, він тікає. Але насправді це є час, який тікає. Втікаємо на наступну локацію нашої екскурсії – до величних та старовинних левів. Найбільше Петро любив цього кам'яного звіра. Здалека він виглядає сумним, тобто якщо підійти ближче… Подивись, він тобі посміхається. Правда? А чому він посміхається? Тепер секрет. Коли ти дивилась звідти, він був сумний, тому що львів'яни часто ходять по вулиці і його не помічають. Про левів брати Радковці навіть записали легенду. А чи замислювався хтось, чому і звідки у Львові так багато левів? А старші люди кажуть, що і не леви це зовсім, а це колишні львів'яни, які своїм життям заслужили стати левами. Він ще багато не встиг зробити. У планах була екскурсія у формі віршів. Біля будинку «Пори року» слухаємо лірику Петра. Спекотній літній день, сьогодні в місті Львові. Туристи тут і там, львів'яни ж на природі. Біля кав'ярні «Вірменка» зустрічаємо відомого львівського хіпі та друга Петра Радковця Аліка Олісевича. Це є, ну, як би сказати, легенда, символ Львова. І так, як він вів екскурсії, він з душою це все робив. Коли приїхали до Львова, вдихніть повітря, просякнуте ароматом кави. Послухайте музику, яка застигла в архітектурних формах, і вам відкриється багато львівських таємниць. На екскурсії пам'яті Петра Радковця розкажуть не лише про його життя, а й, звісно, про Львів. Місто, яке він любив понад усе. Про те, звідки з'явилася драбина у небо на даху арт-кафе «Дзига», про святе та грішне слухатиме між собором та колишнім домом розпусти, тобто на площі Музейній. На питання, скільки ж треба часу, щоб пізнати увесь Львів, Петро відповідав, але ж і життя може не вистачити. Львів, він обожнює до останнього подуху, він вів екскурсії, бо в цей день, коли він помер, він ще вів екскурсію. Замовити екскурсію можна у львівському туристичному офісі. Ваша прогулянка триватиме до 2 годин. Частина грошей буде йти у фонд імені Петра Радковця. Цей фонд ми зможемо використати для, наприклад, створення музею, для кращих гідів премію імені Петра Радковця.
Петро Радкувець був людиною, яка зробила себе сама. У нього не було освіти історика, але він прискіпливо досліджував улюблене місто. Не пройшов жодних курсів екскурсовода, але саме за ним у лютому 2023 року назавжди закріпили ліцензійне посвідчення екскурсовода під номером 0001 від Львівської міської ради. Вікторія Палайда, Павло Замрій, програма «Очі».